Вперше був проведений цей захід на День міста минулого року. Тоді до міста завітали, якщо не помиляюсь, 7 спортсменів. Цього разу 20, тому рівень зовсім інший. Більше саме обладнання, більше інвентаря і більше видів, які будуть представлені в змаганнях. В рамках святкування Дня молоді було прийнято рішення щодо проведення богатирських ігор. На День молоді 30 червня о 16 годині в молодіжному парку на автостоянці, яка при в'їзді на молодіжний парк, будуть відбуватись богатирські ігри. Цього року, так само, як і минулого року, модератором заходу, скажімо так, ведучим саме цього заходу буде Василь Вірастюк. Це найсильніша людина планети 2004 року. Вперше був проведений цей захід на День міста минулого року. Тоді до міста завітали, якщо не помиляюсь, 7 спортсменів. Цього разу 20, тому рівень зовсім інший. Більше саме обладнання, більше інвентаря і більше видів, які будуть представлені в змаганнях.